Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кирянова. Сьогодні в ефірі говоритимемо про допомогу та діяльність дніпровських волонтерів благодійного фонду «Гарнізон». У нас в гостях Катерина Кравченко, засновниця та виконавчий директор благодійного фонду «Гарнізон», та Леонід Русаков, засновник благодійного фонду «Гарнізон». Вітаю вас. Тож, розкажіть, будь ласка, чим ви зараз займаєтесь, які найбільше донати збираєте, на що збираєте допомогу, хто до вас звертається по допомогу? Хто буде відповідати, Катерина чи я? Будь ласка, вам слово. Дивіться, благодійний фонд «Гарнізон» для себе виділив такі два напрямки основних допомоги для Збройних сил України. По-перше, це те, що ми виготовляємо самі. Це маскувальні сітки, це балаклави, це кавери, це кікімери, це маскування, в принципі, різного роду на шоломи. Це все ми виготовляємо самі, наші волонтери це роблять. І другий напрям – це вже амуніція, харчі, якісь тактичні аксесуари та спорядження. Ми не займаємося дронами, автівками, тепловізорами. Тому що, в принципі, ця сфера, цей напрям зайнятий, і ми не бачимо сенсу туди насправді заходити, і ми будемо свою нішу. Ми зайняли її, ми її дуже активно над нею працюємо, і вона приносить свої якісь успіхи у цьому плані. От так. Катерино, чи багато в вашому фонді волонтерів, чи долучаються люди протягом періоду вашого існування фонду? Так, в нас дуже багато волонтерів, нам допомагають жінки, хлопці, ну, всі, хто хоче долучатися до нас. Це може бути не постійні люди, а ті, котрі приходять до нас, там зробили щось і, ну, по мірі можливості своєї. Так, але дуже багато місцеві жінки шиють нам, допомагають. Роблять кікімори, бабусі нам в'яжуть шкарпетки, хтось робить свічки. Дуже багато людей допомагає, але, ну, звичайно, нам не вистачає все одно тих людей, котрі будуть приходити кожен день, бо ми ще виробляємо маскувальні сітки, і от такі люди нам потрібні. Я доповню, в нас є наш волонтер, він буквально... Постійний волонтер, він до нас доєднався місяць тому, це громадянин Сполучених Штатів Америки, він залишився тут, він сказав, я нікуди не поїду, ваші жінки, ваші діти тут, чому я, чоловік, повинен їхати, це теж мій дім, я буду його захищати, я хочу допомагати, і ніхто його не брав, ніхто не хотів, я не знаю по яких причинах, але ми з ним зустрілися, поспілкувалися, і тепер результати нашої спільної роботи, ну, просто шикарні, я вважаю. І виходять за межі навіть нашої країни, так? Бо він розказує. А як же? Ви не розумієте, наскільки. Угу. Як він дізнався про вас, де він вас знайшов? Що він мотивував свій прихід до вас, як волонтера? По його розповіді, його не беруть Збройні Сили України чи в різні військові формування, не знаю, з яких причин. І він каже, я не хочу сидіти вдома. Я хочу щось робити. Інші фонди мене не беруть, я куди не писав. От. І ми є на Visit Today, Visit Ukraine, сайт від Міністерства закордонних справ України. І там є один з пунктів «Волонтерська діяльність», «Маскувальні сітки». Ми там є, і через цей сайт він нас знайшов, перейшов, написав нам на сторінку Instagram. Ми з ним зустрілися, поспілкувалися, познайомилися, і він долучився до нас. Наразі він освітлює нашу діяльність в соціальних мережах Сполучених Штатів Америки. З його допомогою ми вже отримали зі штатів два бокси з гуманітарною допомогою для військових. І третій вже зараз наразі в дорозі теж. Донати так само допомагає збирати, котрі ми використовуємо на поїздки на фронт до хлопців. І так само він з нами теж їздить вже. От. Супер, це чудова допомога і чудово, що такі люди долучаються. Серед дніпрян ви відомі як павучки, скажімо так, вас називають павучками, бо ви плетете, починали свою діяльність, да, з масового плетіння сіток. І знаємо, що вам не вистачає рук, ви можете залучити людей, звернутися до них і сказати, де вас шукати, як... Ну, дивіться, прошу зауважити, «Павучки Дніпра» – це інша організація, та є така назва. Ні, але серед своїх, от, ну, ви теж павучки. Бо ви, ну, по великому рахунку, так, ми починали з цього, ми сплели багато маскувальних сіток,
на початку своєї діяльності. Далі ми все ж таки почали рости. Але так, наразі нам не вистачає людей, котрі кожен день будуть приходити плести маскувальні сітки. Нам не вистачає тканини, нам не вистачає фарби. Ми фарбуємо аніліновими фарбами в пральній машинці. Якщо хтось хоче допомогти, шановні глядачі, з такою допомогою, то, будь ласка, ми будемо вам привозити тканину, будемо привозити вам фарбу, вам треба тільки попрати, пофарбувати в пральній машинці. Вона не фарбує нічого, не псує. Ми використовуємо, на собі це випробували, все буде добре, в разі чого ми все відшкодуємо. Так що, якщо хочете, долучайтеся, нам є що вам запропонувати, якщо ви хочете. До нас люди доєднуються, привозять, ми даємо людям додому кікімери плести, кавери маскувальні шоломи, тобто нам є, що вам запропонувати, якщо ви бажаєте долучитися до волонтерського руху. Так, нагадуємо, це благодійний фонд «Гарнізон». Їх у соцмережах дуже легко знайти. Відомо, що ваші сітки стали, набули такої популярності, що навіть за кордоном відомий стиліст і художник костюмів у різних куточках світу, він в тому числі і в Україні, Франк Пітер Вайлд використав це як атрибутику. Так, так. І ми можемо зараз побачити, нам виведуть на екран, він виклав це фото. Ви, будь ласка, прокоментуйте, як воно, як ваша сітка? Ага, як ця сітка потрапила туди і зв'язок сам, будь ласка. Катерина, будь ласка. Ну, ще літом написала мені подруга, що показала сторінку Франка і сказала, от дивись, є такий дизайнер, він з початку повномасштабного вторгнення, він повністю залишається з Україною, він підтримує її. От було би круто, якщо б він би отримав би сітку і з нею би робив теж гарні фото. Я подумала, думаю, ну чому б ні. І я написала йому, і він відгукнувся. Йому сподобалась ця ідея, я почала її плести. Ця сітка сплетена мною. Особисто? Особисто, так. Там невеликий розмір. Метр на два. Да. В неї але розмір. Ви самі її, так? Самі, звичайно. Так, самі. Потім відправили її. Через Польщу? Через Польщу, так. Наша мама поїхала до Польщі і через Польщу вже відправляла цю сітку до Франка. І як тільки він отримав її, це вже п'ята або шоста фотографія з нашою сіточкою. Які там ще фото він виставляє? Це ж ваші сітки? Так, так, це все одна і та ж сітка. Це сітка, яку ми сплели ще літом. Так, він постійно там відмічає, реагує, відгукується на нашу там підтримку, щоб зробити репост. Так. Взагалі без питань, ми з ним на зв'язку. Ми планували ще змову, але чесно, не встигли. Але так, бо дуже багато хлопцям було потрібно сіток, і ми просто не встигали зробити і Франку сітку. Тому так, все ж таки пріоритет Збройні Сили України. Так, звісно. Хлопці, за якою ще допомогою до вас звертаються? Сітки, які мори, що зараз для них нагальніше? Ви знаєте, наші хлопці такі скромні. Так, дуже скромні. Вони, ну, приходиться з них витягувати все, але, ну що, це маскування, по-перше, це маскування. Також вони дуже радіють нашим балаклавам, бафам, котрі ми шиємо. Каверам. Каверам, шапкам, от зимою ми шили зимові комплекти. Ну, допомагаємо побутовими речами по більшій частині. Це там шкарпетки, горілки, окопні свічки, це якась їжа, це гігієна, медицина. Також допомагає нам ще людина, наш волонтер з Фінляндії. Так. Розповість, Ніт. Пан Сергій, ми з ним познайомилися в Фейсбуці, і він надає нам допомогу різного роду, котру, ну, було б важко придбати тут, насправді. Це і коштовно. І коштовно. Це крута, хороша техніка, можемо так сказати. Це невелика техніка, але, повірте, вона дуже у нагоді стає і хлопцям в окопах, і хлопцям, котрі йдуть в бій на штурм, повірте. Це неймовірна допомога. Дякуємо вам, пане Сергію, тому що ви дуже нас підсилили. От. Це і розгрузки. Розгрузки, плитоноски, павербанки. Павербанки, тактичні ліхтарі, тактичні навушники.
Все тактичне спорядження, яке може до нас спокійно доїхати, воно доїжджає. Генератор, ми буквально на минулому тижні їздили до хлопців, відвезли дуже багато допомоги їм, вони були дуже раді. Ми зібрали ще в них, скажімо так, замовлення, будемо так це називати. Вони теж дуже скромні, дуже дякували. Але, в принципі, все, що ми обіцяємо, ми все надаємо. Ми одразу відмовляємо, лояльно відмовляємо, обережно відмовляємо хлопцям, котрі просять автомобілі або дрони, або тепловізори. Ну, тому що, знову ж таки, є інші волонтери, котрі цим знають і вміють цим дуже швидко і якісно займатися, а ми ж краще займемося маскуванням, тому що для нас в пріоритеті, для благодійного фонду «Гарнізон» – це захист, здоров'я, комфорт і комфортне знищення ворога. Ну і ми не збираємо донати. Був час, коли ми збирали там на рації, а зараз ми відмовились від цього, бо ти обіцяєш хлопцям, а то, як зберуться гроші, ти просто не знаєш. А хлопці сподіваються, і цей час ти нервуєш, вони нервують. Так. Тому ми відмовились від цього. От у нас є наші волонтери, які нам надсилають щось цікаве, і ми це надаємо хлопцям. Та ми робимо маскування. У нас є надійний наш партнер, насправді, великий міжнародний литовський фонд. Крила допомоги. Так, це наші друзі, наші брати, наші партнери. Ми тісно співпрацюємо, вони нам дуже допомагають. От. І тому ми, в принципі, не збираємо і не збираємося збирати. Цієї зими кожна свічка, котру ми передали до хлопців, це було тепло з Літви. Так. Це робили жінки, діти, політики. Євросоюзу, так. Тому в нас насправді, звичайно, ми, якщо хтось готовий щось надати, ми залюбки приймемо, всі звіти надамо, всі подяки від хлопців, так. Але грошові збори ми не відкриваємо, ми все прекрасно розуміємо і так. Що... Хто хоче, так, хто хоче нам надає. Задонатити, то будь ласка, задонатити. Так, ми відкриті. Тому що в нас розходи на фарбу, знов таки ж на тканину, на топливо, щоб доїхати так, до хлопців. Так, Павло, бо ви вже їздите до хлопців. Так, розкажіть, так. Де ви буваєте, в яких точках, до яких хлопців їздите? Дивіться, їздили на Білгородське шосе, на Харківське шосе. Харківська, так, область. Вже. От, були там. В декількох, не будемо за цифру, кілометрах від кордону, на наших блокпостах. Хлопці, чесно кажучи, скромні, нічого їм не треба. Ми з них, так, як казала Катерина, витягували по слову. Те, що вони попросили, те, що ми їм в перші рази привозили, ми їм привезли інші рази. Наступні поїздки ми їм привозили, те, що вони просили. Далі їздили теж, не будемо називати місце локації, на кордон вже Харківської області. Бачили реальний бій з дронів, як виглядає, там теж в декількох кілометрів від цього всього були. Теж хлопцям, в принципі, багато чого не треба, але є такі речі, котрі вони, ну... Не завадило потримати. Ми питаємо, форма треба? Ні, форму ми самі собі купимо. Я кажу, дрони не привеземо, хорошо, все, ну, ми все прекрасно розуміємо. Якщо можете, масло для зброї, серветки для зброї, маскування для зброї. Тактична медицина. Тактична медицина, тактичне спорядження, невеличке знову ж таки. І все таки, і ми вже все майже трошки, ну, майже все зібрали і плануємо наступну подорож вже туди. У нас були пригоди теж там автомобільні. От, бо дорога просто знищена, насправді. Так, познайомились дуже з крутими хлопцями з нашої ЗСУ, бригади механіків, котрі нам допомогли. І ми просто почали розуміти, що ЗСУ не тільки нас захищає, воно нам ще й допомагає. І з усіх сторон вони нас просто оберегають. Хочу зауважити, що ми коли їдемо, ми зазвичай беремо там все, що зібрали там, локально для хлопців, до кого ми їдемо, ми так само не забуваємо про хлопців на блокпостах. Ми завжди віддамо якісь смаколики. Це або чіпси зі смаком борщу з Литви, до речі. Так, в останній раз це були чіпси. Це балаклави, це кавери, це смаколики, батончики, якісь обджерки, якісь там протеїнові батончики, знову ж таки. Ми не забуваємо про хлопців на блокпостах. І вони дуже раді так само, тому що от крайня наша поїздка, ми там
скільки, два-три блокпости під'їжджаємо, кажемо, хлопці, що треба, може, от кавери зараз. Я серйозно, нам тільки от сьогодні нові каски привезли, немає. Я кажу, да от, будь ласка, все ми передаємо безкоштовно, всі фотографії, всі відео є в нас в соцмережах, в Фейсбуці, в Інстаграмі. Твіттер поки що розкручує наш Ніколас, наш волонтер зі Сполучених Штатів Америки, але все ж таки все попереду. От ви як янголи, так, між цивільними і Збройними силами України, ви їм возите допомогу, ви з ними контактуєте. Які в них настрої? Настрій бойовий. Бойовий. Абсолютно. Духом ніхто не падає. Ніхто не падає, так. Ми, тим паче, ми спілкуємося з хлопцями і на тому ж Білгородському шосе. Ми їх хатки дивимо, і вони надовго зупиняються. Тому в настрій всіх бойовий, ніхто нічого не боїться. Ніхто їх не боїться так само, цих мордорських створінь. Супер. Тому настрій бойовий, я думаю, що всі хлопці, з котрими ми не зустрічалися, але я думаю, що всі волонтери так само скажуть, що настрій бойовий. Я в цьому не сумніваюся, ми не сумніваємося жодного разу, жодних сумнівів не маємо стосовно Збройних сил України. Днями до вашого фонду, не так давно, завітав легенда правого сектору Татарін. Так. Як він про вас дізнався, де знайшов, за яку допомогу до вас звернувся, чи просто в гості? Насправді ми з Татаріном знайомі з 14-го року. Так сталося, познайомилися через мого старшого брата. Дуже так точечно якусь знову ж таки додавало йому допомогу, чи могли допомагали. Це не було так масштабно зараз, але знаючи, що це легенда все ж таки правого сектору, я запросив його до нас. Ми його загрузили прям хорошими ніштяками, чесно кажучи. І знову ж таки, зауважу, прекрасно, я завжди це наводжу, порівняння з 14-15 рік. Коли гребли хлопці все підряд. Так. А зараз ми надаємо, вибачте, у нас є форма тактична дуже справді дуже коштовна. І він говорить, разві що оце можу взяти, а все інше не треба, все може є. Комусь іншому да, треба, так. Може комусь більше треба. З Татарином, в принципі, постійно на зв'язку. Так само, можливо, будемо їхати до нього, там то теж дещо відвозити. Тому він про нас знає, ми з ним спілкуємося, ми з ним на зв'язку. Загружаємо його вже декілька разів нормальними ніштяками, його і його хлопців. Я не буду розповідати, де він там, в чому він служить, це вже таке. Я не знаю, можна чи не можна. Не можна. Тому все добре, ми друзі, все супер. І ми його підтримуємо, чим треба, тому що ми знаємо його історію. Наостанок давайте щось побажаємо нашим захисникам, Збройним силам України, дніпрянам, цивільним волонтерам. Пані Катерино, побажайте нашим перемогу хлопцям. Наближаємо ж всі разом, правильно? А як же? Побажайте нашим хлопцям, а я звернуся вже до Дніпра. Хлопцям, бажаємо хлопцям терпіння, наснаги. Все буде добре. Ми вас будемо підтримувати, ви нас захищаєте. Так, ви нас захищаєте, а ми до кінця, до перемоги будемо підтримувати. До кінця і далі. І після перемоги ми будемо з вами. Дякуємо вам. Дякую. Слава Україні! Героям слава! А можна звернутися тут прямо? Звісно, шановні глядачі, всі, хто нас дивляться, благодійний фонд «Гарнізон» звертається до вас. Нам потрібні волонтери для плетіння маскувальних сіток, для кікімор. Нам потрібна допомога саме в цьому, в фарбуванні аніліном. Нам потрібні тканини для цього. Нам потрібна тканина для каверів, для балаклав, для бафів. Тому, якщо ви бажаєте долучитися, ми з радістю вас приймемо в свою сім'ю, в свою команду. І будемо так само і вас підтримувати. Тому долучайтеся, все заради перемоги. І все буде Україна. Супер. Бережемо себе, бережемо Україну, наближаємо перемогу разом. Нагадую, сьогодні ми говорили про діяльність дніпровських волонтерів благодійного фонду «Гарнізон». Гостями нашої студії були Катерина Кравченко, засновниця та виконавча директор благодійного фонду «Гарнізон», та Леонід Русаков, засновник благодійного фонду «Гарнізон». Для вас працювала Тетяна Кирянова. А зараз телеканал «Відкритий» перемикається на національний марафон «Єдині новини».